Мобілізація в Україні, кого можуть призвати повторно вже в липні. Правила мобілізації українців нещодавно змінили, тому військовозобов'язані повинні знати про важливий нюанс. Деяких чоловіків можуть мобілізувати повторно. В Україні під час дії воєнного стану можуть повторно мобілізувати чоловіків однієї із категорій. Ова йде про тих, кого звільнили у запас через наявність рідних з інвалідністю одного чи двої групи. Однак після скасування цієї підстави для відстрочки таких військовозобов'язаних знову можуть забрати на службу. Про це повідомив адвокат Андрій Межарецький на порталі B2Consult. Він зазначив, що ситуація з правом на відстрочку у зв'язку із наявністю родичів, які є особами з інвалідністю, докорінно змінилася. Зокрема, якщо підставою для відстрочки є інвалідність одного з батьків дружини, то чоловік ніколи не отримає відстрочку за цих обставин. Фактично ця норма перестала працювати, оскільки у зв'язку із додаванням застереження за відсутності інших осіб, які зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати, чоловік ніколи не зможе отримати право на відстрочку у зв'язку із тим, що відповідно до століття. 202 сімейного кодексу України такий обов'язок виникає у повнолітньої доньки, тобто дружини, пояснив адвокат. Однак право на відстрочку в такій ситуації все ж таки реально отримати, якщо. Дружина є непрацездатною, дружина сама має інвалідність. Таким чином, військовозобов'язані чоловіки втратили право на відстрочку у разі інвалідності батьків своїх чи дружини з інвалідністю. Якщо вони вже були мобілізовані, але з моменту звільнення зі служби у запас минуло більш як 6 місяців, то таких чоловіків можуть знову призвати в армію. Хто може служити лише за місцем проживання? Деякі громадяни України мають законне право нести військову службу за місцем проживання. Це стосується таких категорій чоловіків утримувачі трьох та більше неповнолітніх дітей, особи, які виховують неповнолітню дитину самостійно, піклувальники опікуни, вихователі прийомні та рідні батьки, які виховують неповнолітню дитину з інвалідністю. Утримувачі дитини з хворобами, передбаченими у спеціальному переліку, туди входять ДЦП, інсулінозалежний цукровий діабет тощо. Утримувачі повнолітньої дитини з першою чи другою групою інвалідності, доглядачі за хворою дитиною, дружиною, батьками потрібно оформити постійний догляд. Усиновителі прийомні батьки, піклувальники опікуни, котрі утримують неповнолітніх дітей, сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Особи, в яких дружина, чоловік або батьки мають першу чи другу групу інвалідності. Опікуни особи з інвалідністю, яку в установленому порядку визнали повністю недієздатною. Однак юристи зауважують, що швидше за все, військовому потрібно буде самостійно звернутися з рапортом до командира частини та повідомити про підстави, на яких він може бути переведений у регіон, де зареєстрований. В іншому випадку про ці підстави можуть не дізнатися, і військовий не скористається таким правом.